В уряді розглядається і також на рівні держави розглядаються ці всі події. Тобто ті, хто захворіли COVID-19, хто важкі форми переносить, хто помер. Зараз немає напрацьованого ще такого варіанту для допомоги цим людям. Але я точно знаю, що цим людям буде йти допомога. В якій формі, я не готовий ще сказати, тому що це, можливо, буде монетарна субсидія, можливо, це буде одноразові виплати. Ну, не готовий на сьогодні сказати, тому що це питання ще пропрацьовується. В жоден країна світу не готова була до пандемії COVID-19. Тому всіх рішень, які би зразу швидко повинні були бути прийняті, ми не можемо теж так відповідно і озвучити. На сьогоднішній день діє протокол про те, що якщо є людина померла від COVID-19, то держава бере на себе зобов'язання щодо поховання. Тут всі питання зняті, починаючи від того часу, як людина померла, винести її з лікарні, до того часу, як захоронити на цвинтарі.